три форми вступу до НАП територіальної оборони. Це два контракти, безпосередньо резерв, це тобто людина прийшла, підписала контракт, вона безпосередньо не працює за, ну, там, на робочому місці, де працювала, і за необхідності її буде залучено, наприклад, до охорони чи то публічної, публічного порядку, чи об'єктів критичної інфраструктури. Наступний різновид територіальної оборони – це підписання контракту та початок виконання безпосередньо завдань територіальної оборони. Наступний варіант територіальної оборони – це добровольці. Тобто, наприклад, якщо в мене є гладкоствольна зброя, з дозволом я можу поповнити ряди територіальної оборони та за необхідності залучатися для виконання завдань.